От скільки треба часу, щоб переробити душову зону? Перший день демонтаж та підготовчі роботи. Другий день на пару годин, щоб зробити гідроізоляцію. Третій день повноцінний в роботі, вкладання стін та піддону. Четвертий день фугування та герметизація кутів по часу 3 години. 4 дні ніби й небагато, але додаємо ще час для висихання. І це затягує роботу на пару тижнів, а інструменти доводиться тягати з об'єкта на об'єкт. Тому така робота рахується як виріб, а не за квадратні метри. Більше про ремонт на моїй сторінці.